Шановні українці, минулий день та ніч були важкими, але Збройні сили стримують ворога. Однак, на жаль, не завжди вдається вберегти цивільне населення від болю та страждань. Ворог обрав шлях терору по відношенню до цивільного населення. Тут я маю на увазі, перш за все, Донецьку та Луганську область, міста Волноваха, Северодонецьк, інші під тотальним нищівним. Вогнем ворога. Там відбувається реальна гуманітарна катастрофа. Обстрілюються жилі квартали, відсутні водопостачання та електропостачання. Люди вимушені постійно перебувати в підвалах без води та їжі. Серед них жінки, діти, старі, хворі, люди з інвалідністю. Окупанти не дають гуманітарних коридорів, порушуючи міжнародні гуманітарні норми. Як віце-прем'єр-міністр відповідальний за Донецьку та Луганську області мушу визнати, що ми очікували більше реальної підтримки та допомоги від міжнародних гуманітарних структур передовсім від Міжнародного комітету Червоного Христа ООН ОБСЄ. Тому звертаюсь до названих міжнародних гуманітарних структур. Я розумію, що ви переживаєте за безпеку свого персоналу, але в той же час ваш міжнародно визнаний нейтральний статус дає вам більше безпеки, ніж наші національні українські структури. Саме цей міжнародно визнаний нейтральний статус дає вам можливість виконувати ту гуманітарну роботу, в тому числі для якої власне, ви були створені. Не всю гуманітарну роботу ви можете виконувати, сидячи у Львові. Якщо ви не можете виконувати свій гуманітарний мандат в Донецькій, Луганській та інших областях через небезпеку, яку створює для вас російська армія Російської Федерації, ви маєте чітко, офіційно та недвозначно про це заявити на весь світ. Хто саме не дає вам виконувати ваш гуманітарний мандат? Якщо ви не можете виконувати свою роботу безпосередньо на Донбасі, ми просимо надати нам термінову допомогу автотранспортом. І найголовніше, я дуже прошу вас зробити все можливе для забезпечення гуманітарних коридорів на Донбасі для евакуації цивільних і насамперед жінок, дітей, старих та людей з інвалідністю. Ще одне питання це питання гуманітарних коридорів у Києві та у Київській області. Нам відомо про підступні наміри ворога оточити Київ і взяти його у кульце. Я вірю і переконана, що українська армія і всі, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить нашу рідну землю і наш Київ від злочинців у погонах, які називають себе російською армією, зроблять все можливе і неможливе, і цього ніколи не станеться. Але я ще раз звертаюсь до Червоного Христа з вимогою зробити все залежне, щоб були гуманітарні коридори. Якщо ніхто не буде допомагати, якщо ніхто не буде брати на себе відповідальність, то хто ми тоді? Чи ми тоді люди? Чи ми гідні називатися людьми? Нам сьогодні потрібна допомога, і ця допомога прийде. Вона буде, і ми будемо разом йти до перемоги. Дякую усім, слава Україні! Тримаймося разом! Все буде Україна!